Вітаю, друзі! Сьогодні буду пересаджувати свої баклажанчики, які 1 лютого я посадила пророщеним насінням в касети. Сьогодні 17. Ось так за 16 днів, 2 неділі і 2 дня, виходить, виросли мої баклажанчики. Ось вони такі. Але в касеті вже їм мало місця, тому буду пересаджувати отакі великі стаканчики одразу, щоб не перевалювати по декілька разів. А ці, що я тоді досадила отакі стопочки, стаканчики, поки що лишаться їм тут доволі ще багато. Можна рости, ще коренів не видно. Ось. Тому вони поки лишаться в таких стаканчиках. Тут я вже змішала ґрунт, свій городній, бо ґрунту багато треба, покупний ґрунт і пісок. Ось. Тому такі я поробила одразу ямки. От. Я люблю, беру таку ложечку чайну. Ось. І собі таку достаю. Мені так легше. Він, бачите, таку достається. Влажую одразу. Так, стаканчик. Ось так. Прижимаю. Неудобно одною рукою, але сам факт. Отак я прижала, полью щас і зверху присиплю такою трошечки покупною землею і вже поливати не буду такою сухенькою земелькою. Ось. Отакі в мене результати. Так що доволі він так і не скоро росте. Звісно, коли буде сонечко, він буде рости ось швидше, але я тоді зроблю таку собі міні-тепличку, я роблю дуги, потім натягую на них агроволокно, а потім уже плівку. Бо коли дні теплі, сонячні, плівку я тоді приоткриваю і остається агроволокно. Ось і коли тепліє, то дуже зручно. Ну, буду показувати. Тому ці всі 24 штучки я зараз пересаджу. Ось. І потім буду показувати, як вони будуть рости і розвиватися. Всього-всього найкращого. До нових зустрічей. До побачення. Вирішила ще доповнити, показати вже пересаджені. Баклажанчики. Це білі баклажанчики. Це ось фіолетові баклажанчики. А це ось 6 смугасті. І там ще в менших стаканчиках смугасті. Я 30 штук, не 24. Неправильно я тоді порахувала. Ось всі 30 баклажанчиків пересаджені. Все, тепер до побачення!